президент Зеленський, дорогий Володимир, чудово бачити вас знову. І вітаємо на саміті НАТО. Як завжди, дуже приємно зустрічатися з вами, особливо зустрічатися на саміті НАТО, де союзники так бажають продемонструвати потужну підтримку вам і народові України. Дозвольте мені віддати належне вашому лідерству, героїзму ваших Збройних сил і хоробрості українського народу. З часу нашого попереднього саміту союзники НАТО надали Україні безпрецедентну підтримку, включно з десятків мільярдів євро військової допомоги. Тут, в Вашингтоні, союзники прийняли рішення забезпечити підтримку на довгострокову перспективу. Вчора ми узгодили суттєвий пакет допомоги для України. Насамперед, структура з НАТО надання допомоги Україні безпеці та тренуванні. НАТО перебере на себе координацію та надання більшості частини безпекової допомоги. Під командуванням тризіркового генерала і близько 700 осіб персоналу, які працюють в штаб-квартирі НАТО в Вісбадені, а також в хабах у східній частині нашого альянсу. Це посилить самооборону України. Друге. Фінансове зобов'язання. Союзники НАТО по НАТО зобов'язалися забезпечити мінімальний базовий рівень у 40 мільярдів євро військової допомоги для України впродовж наступного року і підтримати нашу, зберігати нашу підтримку Україні для її перемоги. По-третє, більш негайна військова підтримка України. Впродовж останніх двох днів союзники зобов'язалися надати засадничу важливу військову допомогу, включно з ППО і іншими критично важливими спроможностями. Це допоможе врятувати життя і відбити російську навалу. Четверте, більше двосторонніх безпекових угод з Україною. Понад 20 союзників та партнерів вже підписали двосторонні безпекові угоди з Україною, надаючи Україні стійкі безпекові зобов'язання. П'яте, поглиблена військова оперативна сумісність. Ми працюватимемо тісніше з українськими збройними силами, включно через новий спільний центр аналізу, тренування та освіти НАТО Україна в Польщі, а також шляхом поглиблення нашої співпраці з інновацією і оборонно-промислового виробництва. Президент Зеленський, на нашій зустрічі, яка щойно відбулася, ви і я погодили, що усі ці елементи. Командування НАТО, більше фінансування, більше військової підтримки, більше безпекових угод та більше взаємосумісності становлять міст до членства у НАТО і є дуже потужним пакетом для України, майбутнє України у НАТО. Ми вітаємо ваш поступ у реформах і з тим, як ви будете надалі здійснювати цю важливу роботу. Ми підтримуватимемо вас на вашому незворотньому шляху до членства в НАТО. Незабаром ми зустрінемося в форматі Ради НАТО України, яку ми заснували минулого року на Вільнюському саміті, і обговоримо те, як поглибити нашу співпрацю дедалі більше. Ще раз, Володимире, пане президенте, ще раз вітаю вам слово. Дякую, Янсе. Янсе, дякую дуже за запрошення. Шановні Янсе, шановні журналісти, я вдячний вам за вашу увагу до України, за підтримку нашого народу і нашої абсолютно справедливої справи оборони проти російської агресії. Саме Росія втерлася на нашу землю. Це саме Росія, яка хоче забрати наше життя. Це саме Росія, яка вбиває і знищує. І в цій війні проти України вона хоче показати, що очікує на інші країни, якщо ми не вистоїмо. То, з чому ми маємо вистояти, ось чому маємо зберегти нашу єдність серед усіх партнерів, ось чому маємо посилити нас самих тим, щоб Росія не досягла успіху в тому, щоб зробити світ, примусити прийняти поняття того, що в агресивній війні є нормальним явищем. Янсе, я хочу подякувати вас за всі ці роки нашої співпраці, за всі наші кроки. Дякую дуже і Альянс дійсно став сильнішим, і
те, що, чого ми досягли разом, ми буде надалі працювати заради усіх партнерів. Зараз в рамках цього саміту НАТО ми маємо конкретні успіхи і важливі для нас, важливі для наших дітей, важливі рішення. Перш за все, ми вдячні за рішення щодо ППО «5 патріотів» для України і десятки інших систем. І ми очікуємо, що вони будуть поставлені якомога швидше з тим, щоб можна було якомога більше зберегти життів. По-друге, рік тому ми почали працювати над новою і потужною архітектурою безпекових угод. На той час декларація Великої Сімки підтримки України. Україна була підписана, і впродовж останнього року 32 країни приєдналися до цієї декларації. Сьогодні ми підписали ще одну безпекову угоду, тепер з Румунією. І таких підписань буде більше. Кожна угода робить нас сильнішими і буде діяти впродовж нашого шляху до НАТО. Сьогодні ми узгодимо угоду щодо України, і цей документ є успіхом для України, поза як він розробляє нашу архітектуру безпеки. Ми безперечно виконаємо кожний пункт. Ми маємо більш ніж потрібно енергії для цього. Третє, звичайно, впродовж наших зустрічей з Єнсом і іншими, впродовж інших перемовин. Ми обговоримо зараз, як посилити наших бійців і надати нашому народу і нашим людям можливість жити нормально. Ми сьогодні обговоримо це на зустрічі Ради України НАТО, і ми тут розраховуємо на потужні рішення ППО F-16, дозвіл вражати російських терористів якраз там, де вони знаходяться. Ми обговоримо ці питання сьогодні. Ми маємо вже рішення стосовно місії НАТО для України. Це допоможе нам навчати наших солдатів швидше і більш ефективно облаштовувати наші бригади і далі розвивати наші збройні сили, сил оборони більш ефективно. Ми маємо чіткі щорічні фінансові зобов'язання вже в наших угодах, як сказав генеральний секретар, 40 мільярдів доларів. І це надзвичайно важливо для підтримки такої, для забезпечення такої підтримки. І все це зменшить апетит, бажання Путіна чинити агресію. Ще одна річ. Ми маємо сильне формулювання щодо незворотності руху України до НАТО. Кожний крок дійсно приносить нас ближче до членства. Ми робимо і будемо надалі робити все для того, щоб забезпечити, що коли прийде день, коли Україна є запрошена, Україну запросять, і вона стане членом НАТО. Я впевнений, що ми цього досягнемо. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку, дякую, Янце. Glory to Ukraine.